Збройні сили, Національна гвардія, прикордонна служба та спеціальна служба транспорту – у такі війська набиратимуть призовників. Призовно-строкову військову службу в Україні стартує у квітні. Весняний призов триватиме до червня. План військових комісаріатів Закарпаття – 455 чоловік. Це більше порівняно з осіннім набором на 30 осіб. На цьому призові будуть призвані з Закарпаття хлопці та направлені до навчальних центрів для військових частин десантно-штурмових військ. Якщо ми раніше призивали тільки в Старичі і у Львів, нам визначали планове завдання, то на цьому призові юнаки будуть призвані та направлені до навчальних центрів для Збройних сил. До Житомира, до Василькова для повітряних сил, до Миколая для військово-морських сил і у Полтаву для підготовки фахівців зв'язку. Для Державної прикордонної служби, так само, як і в попередньому призові, призиваються, направляються у Черкаську область і у Львівську область юнаки. Для Державної спеціальної служби транспорту вони направляються до навчального центру, який знаходиться в місті в Чернігові. Після завершення навчання, отримання військових облікових спеціальностей цього навчального центру, частина юнаків, як правило, повертається і проходить військову службу у місті Чопі. На строкову військову службу призиваються придатні за станом здоров'я чоловіки призовного віку. Яким до дня відправлення у військові частини виконалося 18 років? Так пише закон. Однак є указ президента. Ви знаєте, що до Збройних сил України відправка до війська здійснюється з 20 років. До формувань інших міністерств за бажанням батьків, тобто за їх письмовою згодою, призовники можуть бути призвані. А також старші особи віком до 27 років, які не мають права на звільнення і не мають права на відстрочку. Відстрочка надається за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти, для продовження професійної діяльності та іншим причинам, згідно зі статтею 15 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Звільняються від призову громадяни України, які за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби, які до дня відправки у військові частини виповнилося 27 років, які громадяни, які виконали обов'язки служби в резерві, батько або мати, рідний брат або сестра, яких загинули, померли або стали інвалідами під час проходження військової служби. Громадяни, які до набуття громадянства України пройшли службу в інших державах, громадяни, які були засуджені до позбавлення волі, і громадяни України, яким після закінчення військово-навчальних підрозділів або військово-навчальних закладів присвоєно військове спеціальне офіцерське звання. На брифінгу, присвяченому весняному призову 2019, військові обговорили організаційні моменти кампанії на Закарпатті. Нагадали про порядок призову. Навіть без отримання повістки юнаки призовного віку мають з'явитися до комісаріатів для проходження комісії та визначення придатності для служби протягом 10 днів. Чому одні служать добросовісно, несуть обов'язок конституційний, а інші ухиляються і до 27 років не служать? Це глобальні державні питання, я розумію. Но нам сьогодні потрібно по-людськи роз'яснювати молодим людям, що у всякому випадку сьогодні вигідно йти служити. Тобто, по-перше, це престижно, що ти пройшов військову службу, молода людина. Друге, що немає ніяких угроз сьогодні строковикові, тобто ми говоримо про строкову службу, немає ніяких там угроз життю і таке інше, тому що, як повідомив військовий комісар, це вони не відправляються на передову. Нагадали військові, що за ухиляння від строкової служби, за наявку за викликом до військового комісаріату та інших правил військового обліку передбачена відповідальність. Адміністративна – це штраф у розмірі 85-119 гривень, при повторному ухилянні – 170-255 гривень. Та кримінальна відповідальність – обмеження волі до 3 років.